po prostu to jest jakby w samochodzie w sobotę, to oni po prostu w życiu nie było, gdzie pasy ma pan nie zapięte. O, ja to osłoję, jak zawsze, a o najważniejszym zapomniałem. Kiedyś wprowadzę ten Tomek, żeby jak będziesz bez maski jechał, to będzie samochód. Ty nas do lasu wieziesz, da? Tak, tak. Żeby pokazać, gdzie las? Ну вот я ляс, не видишь? Ты что мог мовил, уже в ТД можно на пехоту через ляс вот пшить. Вот ляс, так? Ну так, ты уж и раз. Там, где мы были, та фортеца, там недалеко. Ну, значит, то нет, там до этого парка можно дойти. Але тут есть нормально уже такой лас, тут за этими домами. Ага. Не, так видать, ну, что тут нема ниц. Нема жадных. Закрянцаны. Супер. Ляс bardzo близко. Ну, что там, 6, там, 5-10 минут, то что то есть. И что наиважнейшее, трохи в гору, то вещь для человека, то есть, лепей, чем. Видишь, шедом дом на конте. Нет, туда есть, по-моему. Цикаво заели. Не, они хотят тут за этот дом, просто некоторые. Споро. Только нашего соседа дом есть до спреждания теж, да. Кородицов. Ну, але тут такий добрый, великий дом. Ну, то, так. Напевно, споро кошти. 500 тысяч было. Ну, 500 тысяч. 300, так? 500. 500. А два лета никто его не купил, не? Ну, відомо, що то так, але вон каже, ми не опустили, бо причеш то так реально і є. Це на 50 тисяч, а весь там якісь мешкання, які коштує там 200, 300, ну то відомо, що дом там є. Дом то теж ліпше. Знаєш, як для кого, не кожен хоче мати. Ні, хоч і ліпше, але хоч я теж і то є спрямість, то є не так далеко, як все видає. Тим більше, як хто має самоху, то що то є. Скочило і уж єстиш в центру, правда? Так. А тих оціни не дуже можу. Може опустити там 20 тисяч і так скажу. Томас, то ютро ти за нами приїдеш і повезеш нас на ту вулицю, так? Як вона там? Татарська. Татарська. Татарська, так і називається? Татарська, так. А слово татари? То можна їсти на піхоту на бетон. Да може ми і на піхоти, бо це... А тен то ксиш там на гужі, так? Так, якийсь ксиш, так. Угу. Певні, щось там, як, щось, ну, може, папіж там був, чи що? Ксижі всюди ставляю. Порсти. Ясно. Завжди добра оказія, щоб ще один ксиш поставити. Вот тут твой коллега Мешка, так? Тут, так. Угу. Добрый месяц. А как все называют этот брег, левый, правый, есть такие понятия, или нет? Засаня, например. А засаня США, а нет такого понятия, левый брег, не, правый не, брег? Нет, нет. Так вот. Угу. W czasie wojny to oczywiście było...